29 березня 1999 року на Хрещатику зібралися понад 200 тисяч людей. З квітами і українськими прапорами вони намагалися дістатися будинку вчителя. Це був не мітинг і не державне свято. Україна прощалася з В'ячеславом Чорноволом. Той день став чорним для історії нашої держави, адже з життя пішов політик, який міг змінити хід історії України. Усім привіт! Мене звати Софія Кожемник, і це 12 хвилин про великі досягнення і трагедії В'ячеслава Чорновола. Обов'язково підписуйтесь на нас і ставте лайки. Тим самим ви підтримаєте незалежну журналістику. В'ячеслав Чорновіл народився 24 грудня 1937 року у родині вчителів. Досить часто помилково вважають, що він родом із західних регіонів України. Хоча насправді дитинство громадського діяча минуло на Черкащині. Батьків Чорновола теж навряд чи можна було назвати пересічними радянськими громадянами. Батько належав до давнього козацького роду, а мати походила з династії меценатів Терещенків. Попри пріоритетність російської мови у тодішньому суспільстві, родина спілкувалася українською. Позиція В'ячеслава Чорновола з цього питання була настільки принциповою, що за російські слова сестрі Валентині одного разу дісталося на горіхи. У розмові з В'ячеславом вона використала розповсюджені у їхньому селі суржикові слова «Конечно» і «Наверно». За це хлопець вилив на неї відро води з криниці. Жінка каже, що той крижаний душ запам'ятала на все життя. А от для батьків юного В'ячеслава Чорновола, як сніг на голову, свого часу впала звістка, що син пробував курити. Розгніваний батько вилаяв хлопця і, як покарання, сказав з'їсти цигарки. Метод, звичайно, не дуже педагогічний, але дієвий, бо до шкідливих звичок В'ячеслав Чорновіл не повертався більше ніколи в житті. Батьки Чорновола теж мали звички, за які їх могла б покарати тодішня комуністична влада. Всупереч радянським законам, вони дотримувалися народних традицій. На Різдво готували кутю і ставили дідуха на покуті. А на Великдень пекли паски та фарбували крашанки. В'ячеслав Чорновіл ріс здібною дитиною. Читати він навчився у 4 роки, а у шкільні роки проявив хист до математики та філології. Дуже любив писати твори. Школу він закінчив із золотою медаллю. Та Чорновіл був не лише інтелектуалом, а й спортсменом. У вільний час займався бігом та плаванням. У студентські роки навіть увійшов до призерів на змаганнях зі спортивної ходьби. Вже згодом, коли він опинився у в'язниці, теж регулярно займався фізичною активністю і певний час навіть практикував йогу. Все життя любив подорожувати. Мабуть, така любов до мандрів у Чорновола теж родом з дитинства. Малим часто ходив до лісу, де збирав гриби, ягоди та польові квіти. Не відмовився від цієї звички і коли студентом їздив у походи до Карпат. Та першою великою мандрівкою для молодого В'ячеслава Чорновола став переїзд до Києва, де він вступив на факультет журналістики Київського університету. Його неприємно вразила кількість російськомовного населення в українській столиці, але віддушину він знайшов саме у навчанні. Власне, саме у процесі здобуття вищої освіти почалася його політизація. Про це пише Василь Деревінський у книзі «В'ячеслав Чорновіл. Нарис портрета політика». За словами автора, зневажливе ставлення до української мови, культури, традицій пробудило в ньому почуття образи і прагнення до боротьби. Закінчивши університет з червоним дипломом, під час випускного вечора В'ячеслав Чорновіл пішов на Володимирську гірку і поклявся все життя боротися за Україну. Власне, через свої політичні переконання йому згодом не дали змоги захистити кандидатську дисертацію в аспірантурі. І якщо в науковій сфері В'ячеслав Чорновіл не зміг досягти успіху, то громадська активність відразу привернула до нього увагу радянських спецслужб та правоохоронців. У 1960-х Чорновіл став одним з лідерів руху шістдесятників в Україні. Його першою дисидентською акцією стала антикомуністична промова 8 серпня 1965 року на відкритті пам'ятника Тарасові Шевченку в селі Шешери на Івано-Франківщині. Та вирішальною для його подальшої долі стала знаменита акція 4 вересня 1965 року в Київському кінотеатрі «Україна».
Україна» на прем'єрі фільму Сергія Параджанова «Тіні забутих предків». Разом з Василем Стусом та Іваном Дзюбою він виголосив протест проти незаконних арештів української інтелігенції. Після цього Чорновола звільнили з роботи і почали переслідувати інформатори КДБ. Та вже незабаром Чорновіл отримав свій перший судовий вирок за відмову свідчити у справі проти своїх друзів. Йдеться про кримінальну справу проти братів Горинів, а також Мирослави Зваричевської і Михайла Усадшого, звинувачених в розповсюдженні антирадянської агітації та пропаганди. Прямо під час судового засідання 8 липня 1966 року проти свідка Чорновола порушили кримінальну справу і засудили на 3 місяці виправних робіт за місцем роботи з відрахуванням 20% заробітку на користь держави. Утім, це не зупинило правозахисну діяльність Чорновола. У 67-му році він уклав збірку «Лихо з розуму» – портрети 20 злочинців, у якій оприлюднив матеріали про заарештованих 1965-го шістдесятників. Її надрукували за кордоном і заборонили в СРСР. За цю роботу В'ячеслав Чорновіл за кордоном отримав професійне визнання. Він став лауреатом премії для кращих журналістів світу, що борються за права людини. А на батьківщині – кримінальне переслідування за статтею «Поширювання завідомо неправдивих вигадок, що порочать радянський державний і суспільний лад» і перше тюремне ув'язнення. Журналіста засудили до 3 років позбавлення волі, але згідно із законом про амністію, його термін скоротили наполовину. До слова, на судовому процесі Чорновіл свою вину не визнав, а під час виступу цитував вірші та досить грамотно, з юридичної точки зору, відстоював свою позицію. Після виходу на свободу у 1969 році він заледве влаштувався на роботу. Довго на одному місці затримуватися не вдалося. Він встиг попрацювати спостерігачем метеостанції на Закарпатті, землекопом археологічної експедиції в Одеській області, вагарем на станції Скнилів у Львові і навіть у Львівському відділенні Українського товариства охорони природи. Утім, від правозахисної діяльності не відступив із 1970 року почав нелегально видавати машинописний журнал «Український вісник», який інформував про рух опору в Україні. Тож на початок 1972 року його вдруге заарештували і знову інкримінували виготовлення і розповсюдження документів, що містять наклепницькі вигадки на радянський державний та суспільний лад. Протягом 1972 року його допитали 83 рази, а за весь час слідства понад 100 разів. Серед іншого чинили психологічний та фізичний тиск. Але Чорновіл стійко тримався і не визнавав провину. Попри відсутність доказів, його засудили до 6 років позбавлення волі і 3 років заслання, які він відбував у мордовських таборах Якутії. Та боротьба В'ячеслава Максимовича не припинилася. У 1979 році він долучився до української громадської групи «Сприяння виконанню Гельсінських угод». А у 1980 році, напередодні Олімпіади 80-го року, яку проводили в СРСР, його знову заарештували за сфабрикованим звинуваченням у спробі зґвалтування. Чорновіл отримав 5 років якутських таборів. Він та інші дисиденти, зокрема Василь Стус та Дмитро Мазур, потрапили під так звані олімпійські арешти. Їхньою метою було вивести неблагонадійних якомога далі від місць проведення спортивних змагань і унеможливити спілкування з іноземцями. Загалом Чорновіл був фігурантом 4 кримінальних справ, за вироками у яких провів понад 10 років у радянських тюрмах та таборах. Дисиденти називали В'ячеслава Максимовича «зеківський генерал», слідчі – «невгамовний». Справді, за словами соратника Чорновола Ярослава Кензьора, кадебісти стогнали, бо вже боялися запрошувати його. Він знущався з них. Його інтелект, орієнтація у будь-якій сфері доводили їх до божевілля. Він кепкував і насміхався з них. До України В'ячеслав Чорновіл повернувся на початку Горбачовської перебудови у 1985 році, після чого долучився до громадсько-політичної роботи.
А він став ініціатором створення Української гельсінської спілки. Займався перепохованням Василя Стуса, Юрія Литвина і Олекси Тихого у Києві. Був організатором живого ланцюгу на День Соборності від Києва до Львова 21 січня 1990 року. Наприкінці 1980-х Чорновіл став співзасновником громадської організації «Народний рух України», яка вже після незалежності перетворилася на політичну партію. З точки зору політичної кар'єри тріумфальними для В'ячеслава Максимовича стали саме 1990-1991 роки. У 90-му він став депутатом Верховної Ради УРСР і зіграв вагому роль у подальшій історії України. У парламенті на противагу комуністам сформувалася Демократична Народна Рада, радикальне крило якої очолив В'ячеслав Чорновіл. Політсила за його ініціативи змогла проголосити декларацію про державний суверенітет, а в серпні 91-го на позачерговій сесії парламенту було ухвалено акт незалежності України. Серед іншого відомо, що 24 серпня 1991 року саме Чорновіл запропонував внести до сесійної зали синьо-жовтий прапор, з яким українці стояли на барикадах біля російського Білого Дому, а також підняти національний стяг над куполом парламенту. Також він сприяв ухваленню указу президії Верховної Ради про заборону діяльності Компартії України. Та на досягнутому В'ячеслав Чорновіл не зупинився. І у 1991 році балотувався на президентських виборах, але програв, поступившись Леоніду Кравчуку. Утім, результати були досить високі. За журналіста і правозахисника свої голоси віддали майже 7,5 мільйонів українців, тобто понад 23% виборців. За словами його дружини Атени Пашко, на свій програш він відреагував так: «Програв не я, програла Україна». Попри те, що неофіційним очільником країни він не став, він мав народну любов і навіть гетьманський титул. У 91-му році на Великій Козацькій Раді його проголосили гетьманом українського козацтва. А наступного року Чорновіл навіть скликав Переяславську Раду та розірвав Переяславську угоду з Росією 1654 року. Звісно, жодних практичних наслідків цей крок не мав, але мав символічну вагу для формування самосвідомості українців. Утім, навіть такі кроки не забезпечили його партії належної підтримки на парламентських виборах 98-го року. Народний рух України поступився перемогою комуністам. А наступного року стався розкол партії, яку Чорновіл і заснував. Частина членів політсили приєдналася до Юрія Костенка. Незабаром після того з трибуни Верховної Ради колишні соратники оголосили Чорноволу вердикт про недовіру і усунули з посади голови фракції. Такий перебіг подій став тяжким ударом для політика. А наступного року на непоправної втрати зазнала уже вся Україна. 25 березня 1999-го В'ячеслав Чорновіл загинув у автокатастрофі на шосе біля Борисполя. Одного разу в інтерв'ю він сказав, що хотів би піти життя миттєво, на льоту. І його трагічне передбачення збулося. Автівка політика врізалася у навантажений зерном КАМАЗ із причепом, який почав розвертатися посеред траси. З того зерна, що було у вантажівці, засіяли поле пшениці, яке назвали полем Чорновола. А скошене пшеничне колосся передали у всі регіони України. Провести В'ячеслава Максимовича в останню путь прийшло понад 200 тисяч людей. Церемонія прощання відбулася у Київському будинку вчителя, де майже на початку минулого століття збиралася Центральна Рада. Поховали В'ячеслава Чорновола на Байковому кладовищі. Утім, чимало питань з приводу обставин аварії, яка забрала життя політика, і досі лишаються без відповідей. Рідні та близькі Чорновола переконані, що його смерть була політичним вбивством. Вранці 26 березня, коли на місці аварії ще працювали експерти, тодішній міністр внутрішніх справ Юрій Кравченко заявив, що єдина версія слідства – випадкова аварія. Правоохоронці повсякчас намагалися звинуватити у ДТП водія Чорновола Євгена Павлова, який теж загинув.
За версією слідчих, КАМАЗ зупинився на шосе перед здійсненням розвороту. Водій Toyota Corolla, який їхав в попутному напрямку, не помітив попереду вантажівки і в'їхав у неї. На цій версії наполягали правоохоронці і сам водій КАМАЗу Володимир Куделя. Але його слова спростували після проведення кількох слідчих експериментів. Попри те, що водій КАМАЗу визнав свою вину у ДТП, у січні 2014 року суд закрив проти нього справу за закінченням терміну притягнення до відповідальності. Та вже у квітні 2014 року апеляційний суд скасував постанову про закриття справи і відправив її в прокуратуру для проведення додаткового розслідування. Підставою для такого рішення стали протиріччя у матеріалах розслідування та відсутність показів ключових свідків. Зокрема, експерти заявили, що вони не досліджували матеріалів з місця ДТП, чи навіть їх фотознімків, а просто робили висновки з письмового опису. Натомість оригінальний відеозапис з місця ДТП зник. У схемі аварії були неправильно записані місця розташування авто. Пасажир КАМАЗа, який після аварії першим підійшов до автівки з чорноволом, раптово помер від отруєння. А машину Toyota Corolla, який їхав Чорновіл, офіційно знищили ще до завершення розслідування. Колишній слідчий МВС і соратник Чорновола з Народного руху Микола Степаненко, який розпочав власне слідство, наполягав, що маршрут руху КАМАЗу з точки зору логістики був не зовсім вдалий, бо займав більше часу. Насторожила також інформація, що за Чорноволом стежили і під час його останньої поїздки в Кіровоград, нині Кропивницький. І раніше. А причини, чому в автомобілі Чорновола не спрацювали подушки безпеки, тоді так і не з'ясували. Згодом виплив ще один факт. За місяць до загибелі Чорновола у лютому 99-го року до центрального офісу СБУ завітав громадянин Росії, колишній працівник ФСБ В'ячеслав Бабенко. За його словами, певні російські кола замовили йому вбивства ймовірних конкурентів Леоніда Кучми на президентських виборах в Україні. Зокрема, Павла Лазаренка та В'ячеслава Чорновола, особливо лідера Народного руху. СБУ ніяк не відреагувало на зізнання Бабенка, протокол його допиту потонув поміж інших матеріалів. Виправдовуючи свою бездіяльність, правоохоронці заявили, що не сприйняли заяви Бабенка серйозно, бо той мав вигляд божевільного. У 2010 році прокуратура Києва провела ексгумацію тіла Чорновола для повторної судово-медичної експертизи, у результаті якої встановили, що політик загинув в результаті травм, отриманих у ДТП. У лютому 2017 року понад 300 народних депутатів попросили Генпрокуратуру активізувати розслідування загибелі Чорновола. Депутати заявили, що не вірять, що політик загинув у результаті нещасного випадку. У 2021 році колишній заступник Генерального прокурора України Микола Голомша вразив резонансною заявою. В'ячеслав Чорновіл загинув не внаслідок ДТП. Його вбили 4 ударами кастета у потиличну ділянку голови. Таким самим кастетом було добито і водія. І додав, що коли слідство підібралося до команди Януковича, у нього забрали всі справи і передали їх іншому заступнику прокурора. Однак Міністерство внутрішніх справ тоді заявило, що немає інших версій загибелі політика, крім травм, спричинених ДТП. Нині розслідуванням цієї справи зараз займається Нацполіція, але там утримуються від коментарів, посилаючись на таємницю слідства. Натомість експерти кажуть, що наразі у розслідуванні вбивства Чорновола набагато більше політичних інтересів, ніж намірів встановити істину суть загибелі В'ячеслава Чорновола. І через 25 років після трагедії неможливо з'ясувати, було це вбивство чи нещасний випадок. 25 березня 2023 року, у день 24-ї роковини страшної трагедії, біля пам'ятного хреста на місці загибелі політика було небагатолюдно. Попри війну і постійні обстріли, родичі та давні друзі В'ячеслава Чорновола зібралися, аби вшанувати його пам'ять. Син політика Тарас сказав: «Війна забирає найкращих. І тоді, коли загинув В'ячеслав Чорновіл, це також була війна за незалежність України. Першими на захист рідної землі стають найкращі». І він не помилився. Згідно з опитуванням, проведеним фондом «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва, спільно з соціологічною службою Центру Разумкова, у 2021 році українці вважають, що В'ячеслав Чорновіл зробив найбільше серед громадських діячів для захисту інтересів громадян з часу проголошення незалежності України.
і міг би зробити ще більше, якби передчасно не пішов із життя. Це були 12 хвилин. Мене звати Софія Кожевник. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на нас і обов'язково пишіть у коментарях, чи згодні ви з версією, що вбивство В'ячеслава Чорновола було замовлене. До наступних зустрічей!